zadania, zachęcam nowych źródeł dla naszych praw, od naszych starych konstytucji, ale Kordy Maje, więc rodzaj 75, dalej podobny odejść Teodor, nasz sekretar, odejść Kordyni. Dodatek, jaki wydrukowany pisze konstytucyjny dodatek, tak że to trzeba. Мати і хойки рукою і додати. Очевидно, звичайно, так само. Але він має силу до капітули, капітули до себе нічого це буде вирішити. Ви між собою обговорюєте і пишете, до чого ви договорилися разом. Не до голови даної комісії, а вони експлуатують і тоді їх реляцію роблять назад. Які далі тому вже не потрібно є. Але щоб пригадати два правила тут. Генеральні консультори, щоб мали час 353, параграф 1. Генеральні консультори є чудові. А коли їх поновно не виберуть, мають повернутися до своєї провінції. Хоч вибираючи на 4 роки, і вони тоді, ті, що будуть вибрані, мають вербувати вибори. Не десь тої щади, які мають тут бути в Києві. Pobáženým je. Otec generála, otec Marián, aké je poslanie rehole baziliánov? Jaké je poslanie? Vy toho času, kdy Vasilenské monastery byly objednaní jeden čin 1618 roku, vy toho času наша ціль всіх васильян є в першій мірі власне освячення, а в другій мірі, пніше, також працювати, допомагати церкві, допомагати єпископам там, де вони тої допомоги потребують. Бо, як всім знані є, на сході, в східній церкві священники були одружені, отже вони були прив'язані до місця і так само і зв'язані були родиною. Тим обов'язками, отже їх не можна було ніде вислати до тої іншої праці, тільки на місці вони могли пильнувати тих обов'язків парафіяльних. А от для народу, ширшого народу, там не потрібно, то можна було вживати тільки тих, які її були свобідні, не були зв'язані якимось родинним обов'язками. Отже, і то була та перша ціль, перша ціль освячення, власне. А друга ціль – допомагати церкві там, де та церква тої помочі потребує. В чому та праця васильяни виказувалася? Отже, то, що вони провадили багато шкіл, в тому числі, коли шкіл не було держава школи, не було обов'язкове навчання, школи не було всюди, отже, провадили школи. Друге було, друкарні пильнували, друкували і видавництва, і друкарні. Від самого початку до сьогодні, всюди, де тільки васильяни приходять, стараються, щоб пізніше пильнувати, видавати ті видання, які потрібні для народу. То також священники на парафії тим зайнятися не можуть. Третє завдання, вони допомагали, крім того ж єпископам, бо коли єпископи всі майже ті, що там були коло нього, втім, секретарами його, духовними такими сповідниками, дорадниками. Ось то були все васильяни, бо то також міг тримати коло нього, і легко можна було їх кожного часу змінити, запросити інші, коли тільки було потрібно. А третя, може, найважніша ціль, для якого була ті монастирі васильянські разом злучені в один чин, до сьогодні та цілі то є проповідництво, наука Божого Слова для народу, місії і реколекції. Вони не тільки, що в себе, там, де вони в своїх церквах і там, де їх запрошували, йшли з проповідями, але багато з них все були зайняті, якраз йшли окремі, йшли тільки на місії і на реколекції. Отже, так, що там де була якась більша потреба, щоб там пізніше людей підтягнути духовно, релігійно, щоб їх якось чи п'янство було поширене, чи якісь інші такі браки, отже, такі моральні, отже, як треба було, отже, ми тоді запрошували тих місіонерів, які там йшли, і там бували вони в тиждень, два, деколи навіть і три тижні, приїжджали вони тільки вдвійку, звичайно, а деколи навіть і три, і там вони перебували до того, які два-три тижні, і вони тоді кожного дня весь той народ збирали, обучували.
Тож то була, може, одна із найважніших таких цілей, для яких той чин був об'єднаний і для якого він тепер також найбільше часу то присвячує. Mám doplnit? Prosím. No, to doplnění trošku, to pěkně tam náš otec, proto archimandrit generál našeho rádu, dobře, tak v krátkosti vysvětlil cíl našeho rádu, či za prvé samoposvěcení, to je prvá věc, aby každý se dostal do neba a byl svatý. Druhá je cíl pomáhat církvi, každým obnoží, kde potrebno je a kedy potreba je. Čiže nielen misie viesť, alebo školy viesť, ale i sociálno pomáhať, sadal tam círky, kde círke potrebuje nás. No a tretia vec je viesť inteligenciu, káder ľudí, ktorí potom tú evangelizáciu budú pokračovať vo svojich radách aj poddaných svojich, aby tá cirkev Kristova rosla stále a vyzdravila sa. Hlavne teraz, keď Ukrajina sa otvorila, Rusko, vieme aj Československo často sa, vieme, že aké sú nedostatky, tak teraz iakrát sa radíme, ako pomôcť i duchovne, ale aj materiálne hľadujúcej Európy, hlavne na východe. No, druhá otázka. Druhá otázka. Ako vidíte úlohu rehole baziliánov ako spojivá mosta medzi východnou a západnou cirkvou? Tak. Naši, tak baziliáni, ne tylko baziliáni, ale cieľo i cerkve naše zadanie bolo бути таким справді помостом між Східною і Західною церквою. Як всі знаємо, на загалі інтелігенти, вчені, люди, які вчилися, знають, від поділу церкви. Церква була до 1054 року одна. Поділилася в тому році, і тоді постала Східна церква і Західна. Ми також прийняли християнство Східної церкви і так піднішої по волі не ніколи не зривали Заходом офіційно, але відчужувалися, далеко були, не було тих контактів, так що попали в орбіту, під вплив ось так само тої церкви, яка не мала зв'язку офіційно, не мала вже зв'язку з Західною церквою. Було багато спроб в історії церкви, щоб ту, той поділ, то відчуження, щоб якось той поділ наладнати, щоб знову злучитися. Собори навіть, Вселенські собори тої справи займалися, то само Лятеранські собори, пізніше Феррарі було, Флоренцій собор то займалися. Але ніколи жодні ті спроби не увінчалися добрим успіхом. Одноке об'єднання, яке виконала наша церква, українська церква, вже постійки там мала успіхи. Вона до сьогодні, в 1596 року, коли ту унію то вони заключили, наша ієрархія підписала то об'єднання разом з Західною церквою, визнала практично, в чим то полягала та унія, в тім, що признала, що головою церкви є наслідник Святого Петра, Вселенський архієрей, отже єпископ Риму. То було в тому полягала унія. І вони під то, як заключили під ту унію, підписали 1526 року, як вони навіть підписали все, вони покликалися на це, що церква наша була разом з Вселенською церквою, була об'єднана, що тільки ради обставин політичних, також і інших таких місцевих, може вони віддалилися, були від тої церкви, але вони все були спроби, весь час в нашій церкві були спроби серед нашої ієрархії, щоб пізніше то відчуження знову усунути, знову об'єднати з тої Христової тої Вселенської церкви. І сьогодні одинока церква, одинока унія, яка увінчалася успіхом, яка не загинула, не пропала, не тривала такий короткий час, та це унія Берестейська, яку заключила ієрархія Київської митрополії. А за нею пізніше, не таких не цілих 100 років, пішла також і Румунська церква, тоді та церква, частина до Румунської церкви, яка перебувала тоді Австро-Угорщині. Отже, вони так само тоді всі ті східного обряду християни, східного обряду, вони також за прикладом Української церкви, Берестейської унії заключили себе, і також і та унія також до сьогодні не є знищена. Помимо того, що
було переслідування, що та церква була офіційно зліквідована. Визнано, що нема такої церкви, що вони всіх позамикали, всіх ієрархів чи всіх єпископів виарештували. І священники, які не хотіли підписати. Одинока унія, яка мала успіх, якої не знищили ані час, ані війни, ані революції, ані навіть переслідування атеїстичних комунів, атеїстів безбожницького комунізму, не потрапили знищити, незважаючи на те, що вони переслідували, це їм просто її визнали, що вона не існує. І то, хто тільки признавався до неї, то хто їх переслідували їх і навіть ув'язнювали, та втрималася до сьогодні. І тим способом вона є прямо взором, прикладом для інших всіх, як ціла Росія. Там і багато таких прихильників, які би хотіли подібно, так само, як і українська церква, Київська митрополія, щось такого думає, що вони відчувають, що їхня церква не є в порядку, не на місці, там їм щось бракує. Бо хто тільки читає письмо, читає, кожен відразу зауважає, що церква Ісус Христос основав одну церкву, церква має бути одна, то все всі признають. Хто має бути тою головою? Очевидно, тим всі вони бачать, тим головою повинен бути так і той наслідник святого Петра, кого той, бо святого Петра Ісус Христос вибрав на своєго обіднішого, щоб він заступав його, а по нім ті, що прийшли там його на наслідників, пустим Петрі, отже ті єпископи Риму. Тим ми то зробили, і то вона до чого триває, і вона є взором. Так що вона там є таким помостом, дійсно, від одинока церква, яка є, лишилася східною, але в збуті з Вселенським Ларом Західної церкви, яка творить одну церкву, незважаючи на те, що є східного обряду. А всі інші, отже, тепер через те вже давніше, наче в пророчому такому якоїсь душі, вже тоді, яких 30 років по заключенні унії, тоді папа Урбан Ось, він тоді сказав ті слова, каже, «Первос ми іротені сперан сперо орієнтем конвертендум». Боже, я сподіваюся, що через вас, мої русини, тоді як назвалися українці того слова, мої русини, я сподіваюся, що Схід навернеться також і об'єднаючи чоловік Вселенської церкви. Боже, тим способом вона справді діє тим помостом. Тепер, вже 300 років він ще є, творить одну церкву одинока, і тепер так, що хто хоче щось подібного так, для своєї церкви, щось зробити такого доброго, що так, дійсно має на кому зробити. No, так я би трошку доповнив ще маличко, що Христове слова з кріжа було, бо дай Боже, ви всі єдно були на стайній вечері, та тужба єдноті церкви. А проти тієї єдноті церкви вже від перших християнів стали а стали були спокушувані відлучитися від церкви, або зробити якісь реформи проти церкви і так далі. Головні, що стосується грецької церкви, ураз каменю найвищий був у 1054 році, коли греки з політичних доводів, не з церковних, відлучилися від Рима. Тоді все грецько стало вже не католицькою церквою, але так звану ортодоксною. No, а ми, Богу дякую, ми се дійшли до такої сфери, базиліани, що мали ми вже якусь тужбу ту обновити ту єдноту церкви. А тому наші українські патріархи йшли до Ліону в 1248 року, потім йшли до Флоренції на снім в 1448 року, а так až sa to skončilo Berestejskou uniou. Čiže, ale preto i Satana nikého tak nemá rád, nenávidí, jak Bazilianov. Preto, že sme mostom. A po moste chodia tanky a chodia nepriateľa, chodia vozy a všetko možné. Takže náš bazilianský rád najviac utrpel i za Staliniady, všetky naši biskupové, kňazi, reholníci, všetko bolo v koncentrákách, nielen na Ukrajine a v Rusku, ale v Rumunsku, Maďarsku, Československu, v Polsku, kde Stalinova peta stúpila. Tá prvé sa vrhli na Bazilianov. No, tak je, ale za to modlíme sa, pracujeme, aby tá túžba Kristova, aby všetci jedno boli, robíme všetko, o to, aby sme boli jedno.
Jedna sveta apoštolska katolická cirkev. Ja še hotim dopuniti, bo to bolo pitanje, na skiki vasojenski čin pričinil še do toho pomostu. Bože, vša... To tretja, tretja. No, no, to ne, ne to, ali to tako povjazane stoji perši, bo to bolo na skiki mir, jak je tim pomostom i žodnim drugim. Ta skjena cerkva stojala na vasojenskom činu. I to je, to je Leo 13. papa teper u opere, sve skoju, kad doki, doki vasojenski čin bu silni, doki prisol, dote tak samo i ta cerkva zjednana za apostolskim prestolom bilo tako što se novi procvetala. Jakšto bil upadao čin, bil upadala cerkva. I najperše vorogi, jak ti prihodili z Moskvi, Katarina, či Petrov Veliki, či Katarina, druga, či oni začinali nišćiti cerkvu, biti, biti oslabljivati čez te što oni zamikali u monasteri, obmežili ih i u praću. Začinali ože pereshidovanje, cerkva se začinali to, bo znali što cerkva stoji na vasiljanskom činju. Tako što u tomu značinju, to što je tim pomostom naša cerkva, to je zavdjeki vasiljanskom činju, bo oni li to opracivali. Oni tu uniju pitrimovali, oni specijalni še vasiljani maju še u kremiju taki obit, tak samo jak obit čistoti božstva i poslugu, tak samo virnosti apostoličkom prestolu še je. Bože, u kremi sposib gdje su zobojazili se do virnosti apostolskog prestolu. Sto perekonanja što to je, što vi zastupaju Isusa Hrista, bože, mi kažem, majmo obovjazak u kremi, taj jak še toj sam što vsi inši, ali še u kremi obovjazak beremo, kaže, vir pracovatelja toho zjedanja, što bi ta cerkva bila podna. U tim sposobom na vasiljanski čin, bože, tako še pričinio se do toho, što bi ta, do toho pomosta, što bi što je u zahidnoj i svidnoj cerkvi. Otec general, v čom vidite význam, cieľ tohto celosvetového stretnutia Rehole Bazilianum, ktoré práve prebieha. Tak. Už perší my majmo v našich pravilách predbačeno, ščo, ščo 4 roky kapituly. Ščo, ščo 8 rokov to vybrajú celú generálnu kúriu, už hlavného nastojateľa protoarchimandritu i všich konzultorium. A ščo 4 roky vybrajú konзульторію. Головний настоятель протоархімандрит лишається, він вибирається на 8 років, а конзультори вибирається на 4 роки. Так що тепер та капітла, яку ми тепер, на яку ми тепер зібралися, і в першій мірі скликана на те, щоб вибрати нових конзультори. Може бути і самі дехто з них, але має бути чи потвердити на нову вибрані. Отже, то є на, для вибору головної ради, вже генеральних конзультори в першій мірі. А потім вони тоді при тій нагоді все, кожна капітла застановляється над станом свої чина і потреби, які там проблеми є, як вирнули, які є, якісь щось нового, якісь плани, є там обговорюють спільно разом, та щоб пізніше намішувати, щоб та праця і діяльність вже були менше і більше, так само по всіх провінціях і в Аргентині, і в Бразилії, і в Канаді, так само і на Україні, тільки на Сході, щоб однаково пізніше розвивати. Бо то було перше міріє вибрати тих нових консультантів, а потім окремий спосіб зустрінутися тепер, бо який спосіб нав'язати ту співпрацю із східними тими провінціями, які до того часу були відтяті, з якими не мали контактів, які були нищені, деякі також лишилися тільки рештки, але тепер вони мають можливість знову працювати, розвиватися, в який спосіб навіть ту співпрацю і поміч собі взаємно. Так, щоб так пізніше, може, по всій провінції могли добре працювати. То є перша капітула по 50-х роках, вже ми всі сполу. От з віхідних блоків ніхто не мав вплив, так він Запад говорив, а радів все так далі, коли зараз у серці так кожен дає свій розум. No a tretia taká veľmi otázka vážna pre východ je pomôcť tým ľuďom nejakým spôsobom. Takže každá provincia, americká, Kanada, Brazília, Argentina a tak ďalej, kde sú trošku zámožnejší, tak rozmýšľajú a dávajú určité kvóty, nejaké peniaze a tak ďalej na obnovu kláštorov, lebo všetko je v ruinách. Nielen na Ukrajine, aj v Prešove. Kláštor stojí v ruinách. Takže starajú sa nám pomôcť prvé postaviť sa na nohy, ale potom aj hladujúcim ľuďom posielajú balíky a šatstvo a materiál a tak. Veľmi veľkú misiu robia sociálnu teraz, lebo tá
Ця Україна гладує, Русько гладує, Румуни гладує, ну, а так далі. Takže tu sociálnu stránku teraz snažíme sa nejak tak riešiť, aby čo môžeme, pomôcť, aby sme pomôcť.